Так звана спецоперація Росії дійшла до тієї стадії, коли Кремль починає облаштовувати власні бомбосховища. І заявляє, що це не вони, а буцімто вже Україна планує загарбати їхні території. Водночас зброя українського виробництва, яка здатна бити по ворогу там, де він не чекає цього найменше, вже перетворилася із прототипів на цілком реальні екземпляри. На те, що скоро нам варто чекати бойових випробувань, натякає секретар РНБО. Про це, а ще про західні винищувачі та про майже 200 «Леопардів-1», погоджених до передачі Німеччиною. Дивіться хроніку подій 349-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Час готувати бомбосховища. І тепер готувати їх доведеться росіянам. Видання Moscow Times повідомило, що нині Кремль оголосив сотні тендерів на оновлення укриттів по всій країні. Навіть за тисячі кілометрів від кордонів з Україною. Утім, більшість російських бомбосховищ аварійні і не бачили ремонту від часів Совєтського Союзу. Але на публіку відомий військовий линяр Шойгу про це чомусь не говорить. Лише сумно розмірковує з листочка, що так звана спецоперація тепер отримала несподіваний поворот, в якому незмінно винні західні країни і США персонально. Открыто призывают Украину захватывать наши территории. Фактически такие шаги втягивают страны НАТО в конфликт и могут привести к непредсказуемому уровню його ескалації. Чого ж так налякалися московити? Серед причин ЗМІ називають уже атаковані об'єкти вглиб російської території. Та й загадкових пожеж, як остання, що сталося на нафтопереробному заводі в Нижньогородській області, теж не бракує. Але їх буде ще більше. Адже Україна вже має зброю власного виробництва, яка здатна бити на сотні і сотні кілометрів. Про це в інтерв'ю телеканалу CNN натякнув секретар РНБО Олексій Данілов. А під час спілкування з радіо НВ заявив, що оскільки путінська навала не здатна повністю захопити Донецьку та Луганську області, то постійні заклики до переговорів уже зовсім не дивують Київ. Досягти тих можливостей, які вони собі ставили по захопленню нашої країни, в них немає ніяких спроможностей, тому на сьогоднішній день благають. Зараз беруть цілі пули перемовників, вони зараз ведуть величезну роботу з певними групами для того, щоб вони вступили в перемовини. Вже і Бразилія, вже кого тільки немає, скажімо так, посередниці, давайте будемо домовлятися для того, щоб якось вирішити це питання. Але перемови з терористами не буде. Буде лише їх поступове знищення. І черговий рекорд лише за минулу добу. Кількість вічно хороших росіян перевищила 1000. Також згоріли на роботі екіпажі ще 14 танків та 28 бойових броньованих машин. Виведена з ладу ще одна артилерійська система, 5 одиниць спецтехніки та 3 одиниці автомобільної техніки. Літаків у ворога менше, а в України має побільшати. І над цим працюють на усіх рівнях – від президента і до профільних міністерств. Чільник МЗС Дмитро Кулеба в етері загальнонаціонального марафону розповів, саме про винищувачі та далекобійні ракети триватиме розмова і на Мюнхенській безпековій конференції, і на зустрічі у форматі «Рамштайн». Неважливо, який буде перший іноземний літак. Чи це буде F-16 американський, чи це буде Гріпен шведський, чи це буде Міраж, або Рафаль французький, або це буде Єврофайтер. Це все не принципово. Принципово відкрити позицію, що зняти це табу і отримати першу ескадрилью літаків. Винищувачі будуть, і ворога ставатиме менше. Та й навіть зараз росіяни втрачають не лише особовий склад, а й консервований особовий склад, тобто танкові екіпажі. Лише за 2 доби ЗСУ знищили 25 російських панцерників. Влучання в один із них показали в 92-й механізованій бригаді. І поки ворожі танки горять,
Україна отримує нові сигнали про посилення нашого залізного кулака. Крім обіцяних «Леопард-2», уряд Німеччини погодив і передачу попереднього покоління танків «Леопард-1». Загалом можуть надати 178 панцерників. Перші партії очікуються влітку, а загалом усю кількість танків обіцяють доправити впродовж наступного року. Дипломатія працює, але поле бою не очікує на ймовірні дати. Українські захисники не припиняють своєї роботи з визволення нашої території. Тим, що мають, і так добре, як це вже вміють на 9-й рік війни. Біля Мар'їнки на Донеччині працює морська піхота та ще радянська реактивна артилерія. І хоча вони знають свій град до останнього гвинтика, завжди є бажання побачити і новіші західні зразки озброєння. А ще оборонці розповідають про зміну тактики ворога, який з кожним місяцем війни намагається вчитися. Утім, ці навчання для окупантів геть не завжди з оцінкою відмінно. Вони штурмують малими групами, вони лізуть і лізуть, вони можуть, їхня піхота може навіть йти без плотної артпідготовки. Хотілося б попрацювати на Хаймарсах, хотілося б попрацювати на Сімках. На всьому артилеристи будь-якої системи цікаво, як працює, яке наведення, може щось нове. Ця техніка радянська, тому хочеться трошки цифрової. Олексій Пасак, 5 канал.